нормально. Ці молоді люди по різні боки барикад. Одні гроші отримали, інші їх втратили. Прийшли зняти квартиру. В общем, по адресу, по об'явленню. Вони нам дають номер телефона, говорять там, що хазяйка прийде, вас відведе, покаже квартиру. Якщо вас устроїть, все, ми їм платимо одразу же гроші. Вот я заплатил 800 гривен, ну, другие люди там заплатили больше, меньше. Нашла объявление, арендую дома, квартиры на Новый год. Я приехала, мы договорились, что я привезу залог за 2 дня. И я поехала к хозяйке по адресу, который, опять же, был в договоре. Ані Романа, ні Юля квартир так і не отримали, адже адреси та телефони господарів виявилися луб'яними. Через пару дней я прийшла сюди, а здесь уже большая толпа народу, все такі, ой, нас теж кинули. По інший бік, хлопці характерної зовнішності називають себе друзями ріелторів. Все, пацани, привіт, посуда, з Новим годом. А це терпіли. В общем, дівчинка, тоді не буду вам мішати, от терпіла є, не общайтесь з ними. Таких ошуканих біля офіса зібралося з десяток. Не всі, правда, ризикнули говорити на камеру. Ті, хто наважився, кажуть, намагалися вирішити питання мирним шляхом. Не вийшло. Угрози були. Мені говорили, що я не жилець сьогодні. Виводили за руки, питались пообщатися. Якщо ви хочете, можете взяти репортаж, тільки якщо будете зніматися спини. Боїться ліза показати. Представниця фірми, що люб'язно погодилась прокоментувати ситуацію закритим обличчям, пояснила, вони лише надають інформаційні послуги. Все, що відбувається – підступи конкурентів. К нам в офис, значит, были подсланы люди, насколько я знаю, это с Евродома. Если это получается 5-6 человек недовольствующих, и то их было как бы собрано этими людьми, которые были подсланы. То есть мы же не отказываемся ни с кем работать. Мы как бы где находимся, там и находимся, как бы никуда не убегаем от людей. Обычный разводняк. Пришли обратно, они нам деньги не возвращают. Говорять, що ми ніхто, у вас нічого ні. Повернути гроші у такій ситуації законним шляхом буде дуже непросто. Адже договори, що залишились на руках ображених клієнтів, зовсім не гарантували їм отримання житла. За 800 і більше гривень люди купували сумнівні інформаційні послуги. Доказати, то давалися, не предоставлялись, не предоставлялись, крайне тяжело затем. Тобто це можуть бути напрасно випрошені день. Якщо б мені предоставили подобний договор і предложили його підписати, я б відказався. Схема шахрайства з використанням інформаційних договорів уже стала класичною, кажуть юристи і правоохоронці. Лише декілька місяців тому ошукані клієнти «Гермес Плюс» штурмували офіс контори. Працівники тікали через вікно. Вийти відсюди, як ви бачите, нікуди. Двері та санузел знаходяться, туалет, по-моєму, такий. Далі нікуди скритися тут. Тобто, єдиний вихід у них залишився через вікно. Працівники бюро «Альянс» через вікно навряд тікатимуть. Тут впевнені у своїй правоті і непогано захищають кордони. Ошукані клієнти ж звернулись до правоохоронців. На повернення втрачених грошей сподіваються не дуже. Хоча б інших застерегти. Ірина Мороз, Аліна Яковенко, Олександр Лянкевич. Деталі.